Дональд Трамп відкинув ультиматум Путіна відносно війни в Україні та його вимогу про виведення українських військ із Запорізької, Херсонської, Донецької та Луганської областей. Про це він заявив на дебатах, зокрема, які проводив американський телеканал CNN. Отже, пройшли дебати, найважливіші дебати в Сполучених Штатах Америки. Сьогодні вночі за київським часом пройшли, в них брали участь колишній президент США Дональд Трамп і чинний президент Джо Байден. Дуже багато тем охопили ці дебати, говорили і про внутрішні питання в першу чергу, про економіку, про інфляцію, про міграцію, про різні такі внутрішні політичні питання, але, звісно, і говорили про війну в Україні. І це нас найбільше цікавить, що саме вони говорили про Україну і, отже, які найважливіші заяви лунали на цих дебатах відносно України і який з кандидатів переміг на цих дебатах, отримав найбільше прихильності від глядачів, наприклад, телеканалу CNN, які їх дивилися. Отже, в першу чергу, найважливіша заявою Трампу було те, що він відкидає ультиматум російського диктатора Путіна. Отже, як ми знаємо, російський диктатор Путін виставив ультиматум. Раніше він заявив, що готовий розпочати перемовини і начебто припинити вогонь, якщо ЗСУ виводять свої війська із Запорізької, Херсонської, Луганської і Донецької областей України. Дональд Трамп відкинув такий ультиматум Путіна на дебатах і заявив, що це неприйнятно. І це досить непогана ж таки заява, бо вперше Дональд Трамп відкинув якусь взагалі заяву, відкинув оцей ультиматум від російського диктатора Путіна, бо раніше були багато здогадків про те, чи піде Трамп і його команда на якісь досить невигідні поступки, і це дає нам хоча б якусь надію на те, що не будуть підштовхувати до дуже невигідних поступок Україну. Але були й інші досить цікаві заяви. Цікаво, що Трамп в черговий раз повторяє свої тези про те, що начебто закінчить війну в Україні. Навіть він заявив, що закінчить війну в Україні ще до того, як офіційно вступить на посаду президента США. Він також розкритикував Джо Байдена за те, що США начебто зараз мають погану позицію відносно, зокрема, Росії та України. Він додав, що хоче, щоб Зеленський і Путін порозумілися і натякав на проведення мирних перемовин. Також він розкритикував систематичне надання Україні військової допомоги. Зокрема, він заявив, що треба припинити те, що Зеленський приїжджає до США і повертається із мільярдами доларів допомоги. Ось така дуже суперечлива і неоднозначна риторика. Але тут в першу чергу потрібно розуміти те, для кого були ці всі заяви, на яку аудиторію вони взагалі були націлені і яка була мета них. В першу чергу, це були такі меседжі до американських виборців. Отже, до американців, які мають вже в листопаді обирати ту людину, яка стане наступним президентом США. І тому не потрібно сприймати більшість із того, що сказав Дональд Трамп, зокрема, відносно України, все ще може змінитися, і плани відносно нашої держави ще дуже, дуже попередні, ще перебувають на ранній стадії і готували лише такі попередні тези. Раніше ми говорили з вами про плани, які колишні посадовці Трампа підготували для нього. І, до речі, деякі речі того плану суперечать тим заявам, які висловлював Дональд Трамп на дебатах. Зокрема, в тому плані, який йому представили його однодумці, його внутрішнє коло, в тому плані йдеться про те, що перемовини Україна має вести виключно з позиції сили. Але як це можливо зробити? Як можливо вести перемовини з Росією з позиції сили, якщо російські війська будуть мати успіхи на полі бою, якщо США припинять допомогу Україні? Бо як тільки вони припинять цю підтримку, звісно, буде складніша ситуація на фронті. Як ми знаємо, як говорять про це західні військові, все залежить від ситуації на полі бою. І саме поле бою диктує умови можливих мирних перемовин чи перемир'я. Отже, такі досить суперечливі заяви, і не потрібно багато чого з цього сприймати серйозно, оскільки тут йде мова про те, що будь-яке припинення допомоги не дозволить здійснити і реалізувати те, що навіть хоче Дональд Трамп. Це перемовини, зокрема, з позиції сили, про що говорять йому його радники, і, зокрема, в першу чергу тут метою є підняти власний рейтинг напередодні виборів і мобілізувати
виборців. Тому більшість, що говорив Трамп, не потрібно сприймати серйозно. Разом з тим, ця заява Трампа про те, що він відкидає ультиматум Путіна, до речі, він дуже не хотів відповідати на це питання журналістів, він хотів ухилитись від нього, але не дали журналісти CNN йому ухилитись і втекти від цього питання, він таки відповів і визнав ультиматум диктатора Путіна, в принципі, неприйнятним для України та Сполучених Штатів. Отже, розуміємо, що в Трампа є якесь базове розуміння того, що прийнятно, що ні, і це, в принципі, можна так сказати, світлом надії, що не буде таких жорстких підштовхувань до дуже невигідних поступок. Крім цього, так виглядає, що його радники вже пояснили йому велику картину так, того, що дійсно відбувається в Україні і чому Україна має мати вигідну позицію на перемовинах і чому це, зокрема, в інтересах Сполучених Штатів. Ще одну тему обговорили кандидати – це минулі там помилки попередніх адміністрацій. Трамп назвав великою помилкою і загалом ганьбою, найганебнішим днем в історії США, той день, коли США вивели свої війська з Афганістану. Дійсно, є така думка колишніх посадовців і експертів, що тоді США досить слабко виглядали, дуже тоді хаотично вони виводили війська з Афганістану, президент Афганістану, до речі, тоді втік, і відбулася зразу зміна режиму. І він сказав про те, що це лише заохотило така слабка втеча США з Афганістану лише заохотила російського диктатора Путіна до агресії проти України. Дійсно, є такі думки, дійсно, є така позиція в багатьох, але тут потрібно розуміти, що дійсно Трамп себе хоче представити найкращим кандидатом, і він повторяв багато раз про те, що якби він був зараз президентом, Росія не напала би на Україну. Але з цим більшість експертів взагалі не погоджуються, тому що тут більше справа в російському режимі, в диктаторі Путіну, а не в Дональду Трампу. От, в принципі, з тим багато хто не погоджується, але дійсно в черговий раз потрібно пам'ятати, що не слід сприймати серйозно всі речі, про які говорять до президентських виборів. Бо під час попередньої кампанії Трамп також багато чого не обіцяв, але більшість цього так і ніколи не стало реальністю. Так? Тим часом демократична партія трішки в шоці від Джо Байдена. Обговоримо і цю тему. Демократи вже задумуються над тим, а чи не змінити кандидата на виборах президента. Отже, справа в тому, що Джо Байден трішки слабко виглядає, про це говорять всі оглядачі експерти. В нього був досить такий хриплий голос. Він не був таким жвавим і енергійним, як, наприклад, тоді, коли звертався із посланням до американського конгресу, на жаль. І говорять про те, що він також втрачав свій хід думок і деколи збивався і трішки зависав. Ось такі речі відбувалися на дебатах. Звісно, багато мемів це породило у соціальних мережах, але це точно не на користь Байдену. І демократи трішки запанікували через те, що Байден дуже в'яло і слабко себе показав на цих дебатах. Але незважаючи на це, всі західні оглядачі, в принципі, преса пише про те, що дуже малоймовірно, що ось так безпосередньо перед виборами демократи замінять Байдена на когось іншого. Ось, в принципі, розчарувалися багато демократів в цих дебатах, зокрема, в тому, як Байден себе показав на них досить слабко. Крім цього, в Білому домі повідомили, що певну роль зіграла і хвороба Джо Байдена, зокрема, в нього була застуда, і застуда дала певні ускладнення на горло. І тому сам Байден заявив після дебатів про те, що в нього просто боліло горло, тому він так хрипло і повільно говорив. Йому було складно, в принципі, говорити. Разом з тим, також розчарувалися в Байдені і також його донори, ті люди, які фінансують його передвиборчу кампанію. Багато хто назвав це найгіршим виступом в історії. Ось така прийшла певна зневіра і розчарування в рядах демократичної партії. Поки що, але інша частина демократів в черговий раз підтримала Байдена. Вони заявили, що незважаючи на те, вони не можуть змінювати свого кандидата через один поганий виступ на дебатах. Так, тому поки так малоймовірно виглядає, що дійсно будуть заміняти кандидата і
Байдена будуть знімати з виборів, а виставляти іншого кандидата від демократичної партії. А от президент, сам президент США Джо Байден досить оптимістично відреагував на все це. Він заявив, що попри оті всі побоювання і страхи, і розпач демократів, він все ж таки показав себе досить добре, і він заявив, що він і команда досить добре впоралися. Він про це зазначив і також звернув увагу на брехню Дональда Трампа. Ну, як завжди, в принципі, багато заяв Трампа виявилися брехнею, і Байден заявив, що його команда зараз буде проводити факт-чекінг, перевіряти всі факти, про які говорив Трамп, і у разі, якщо вони виявляться брехнею, просто їх спростовувати, говорити про те, робити заяви, така буде далі передвиборча боротьба. Тому сфокусує свою увагу далі команда Трампа на брехні, команда Байдена саме на брехні Дональда Трампа. Але і маємо і результати опитування, так званого флеш-опитування телеканалу CNN. Опитували саме, зокрема, глядачів, які дивилися ці дебати, і, зокрема, питали їх, хто їм більше сподобався на цих дебатах, і 67% опитаних заявили, що Трамп переміг, для них переміг на дебатах, а лише 33% підтримали Джо Байдена. Ось бачимо такий невеликий провал Байдена на цих дебатах, але будемо далі аналізувати те, як буде розвиватися ситуація із виборами президента США, бо попереду ще багато часу, вибори самі будуть в листопаді цього року, але попереду будуть ще одні дебати вже ближче до виборів, якщо, звісно, Джо Байден не відмовиться від них, бо є і такі, дійсно, розмови про те, що після цього провалу Байден може відмовитись від участі у ще одних дебатах, але будемо бачити, попереду, ймовірно, ще одні дебати, і вже в листопаді будуть ухвалювати рішення американські виборці, будемо це аналізувати. І, звісно, як говорять про це західна преса, від результатів цих виборів залежить доля України, перебіг війни в Україні і, зокрема, і долі багатьох інших країн світу. Бо США, в принципі, є найпотужнішою державою у світі, яка має дуже багато своїх близьких союзників, які має зобов'язання, США мають їх захищати і допомагати. Тому фактично весь світ цієї ночі спостерігав за цими дебатами і уважно стежив за тим, за всіма кандидатами, які брали участь на цих дебатах. Тим часом адміністрація Байдена, незважаючи на розпал політичного процесу передвиборчої боротьби, продовжує свою роботу в звичному режимі і проводить зараз перемовини з Ізраїлем. Мова йде про те, аби Ізраїль передав Україні системи протиповітряної оборони «Петріот», які якраз, до речі, нам якраз дуже зараз необхідні. Отже, Сполучені Штати, Ізраїль та Україна ведуть ці перемовини про надання Україні до 8 систем ППО «Петріот», які раніше Ізраїль списав, так? Вивів з експлуатації, але ці системи досі в робочому стані. А Ізраїль має дуже багато ракет-перехоплювачів до цих систем. І вже були раунди перемовин, в яких брали участь міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба та державний секретар Ентоні Блінкен. І зараз ведуться перемовини. Тут мова йде про конфігурацію ПАК-2 систем ППО «Петріот», але вони досі, тобто це не є найновіші системи, але вони досі працюють і можуть бути дуже ефективними проти російських винищувачів, наприклад, аби відганяти подалі російську авіацію. А от The New York Times тим часом пише про те, що Україна зараз має виграшну позицію на полі бою. Зокрема, окопуються наші війська, мінують території і займають виграшні захисні позиції на фронті, а от окупанти несуть дуже великі втрати. Є свіжі дані від американської розвідки і розвідки НАТО, і про це пише газета. Отже, підрахували на Заході, що в травні окупанти втрачали 1000 людей в день на полі бою в Україні. Ось такі приголомшливі втрати росіян підрахували в західних розвідках. Крім цього, там підкреслили, що здебільшого несуть втрати саме новобранці, які недосвідчені і не дають Росії тієї бойової міці, якої вона хоче. І нещодавно генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг вкотре повторив, що Росія не може досягти будь-яких значних проривів на полі бою в Україні. Вже була раніше така інформація. Була інформація і від західних розвідок, і від Єнса Столтенберга, тому не очікують якихось значних проривів, а Україна, на думку
The New York Times зараз має більш виграшну ситуацію на полі бою, окопується, мінує території і готується до відбиття наступних російських наступів. Та завершуємо нашу розмову можливим введенням до України північнокорейських військ. Південнокорейське телебачення нам повідомляє, що Кім Чен Ын може відправити в липні на Донбас декілька бригад, інженерних бригад північнокорейської армії, аби вони допомагали росіянам начебто з відбудовою Донецька, а насправді з будівництвом фортифікаційних споруд. Ось така є в нас інформація. Бачимо, що вість зла рухається вперед і пробує рухатись далі, і навіть розглядає можливість відправки північнокорейських військ. І справді тут грають роль і гроші, тому що Росія буде платити КНДР за це, зокрема, до 115 мільйонів доларів на рік. І ці гроші потрібні КНДР, яка фактично не співпрацює ні з ким у світі, яка не має західних союзників і на яку накладені дуже багато західних санкцій, зокрема. Але поки мова не йде про те, щоб ці війська брали участь у зоні бойових дій, у бойових діях. Тому будемо далі аналізувати. І в Пентагоні вже попередили, що не потрібно Кім Чен Ыну, не радять відправляти війська на поле бою, бо вони просто перетворяться в гарматне м'ясо, як і, зокрема, російські війська. А от речник МЗС Південної Кореї Лі Су Сук заявив, що порадив, зокрема, Росії не припускатися помилок і не надавати КНДР високоточного озброєння. Отже, як ми пам'ятаємо, після візиту Путіна до КНДР погіршились відносини Південної Кореї і Росії, бо почали говорити про те, що Росія може надати КНДР високоточного озброєння. А це не в інтересах Південної Кореї, не в інтересах Сеулу, те, що Північна Корея може мати додаткове озброєння, яке в перспективі може вдарити і по Південній Кореї. Тому там радять дуже добре подумати і не робити зайвих помилок. Тому що якщо буде Росія надасть Кім Чен Ыну, так, КНДР високоточного озброєння, тоді Південна Корея вже заявляла про те, що тоді Південна Корея з легкістю передасть Україні своє озброєння, яке нам буде необхідне на поле бою, яке буде якраз в нагоді нам на фронті. Тому бачимо, що в Південної Кореї також фактично Південна Корея зараз встановила червоні лінії для Путіна. І це останнє таке корейське попередження про те, що якщо будуть поставки високоточного озброєння до КНДР, тоді Україна почне отримувати південнокорейське озброєння. Ось така погроза російському режиму і попередження про те, що в Південній Кореї не будуть терпіти зростання цієї військової співпраці і не будуть терпіти такого нахабства з боку російського диктатора Путіна. На цьому на сьогодні все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!